от якщо говорити про вибір найбагатших людей України, ну, називають їх олігархами, вони за євроінтеграцію чи вони... За. Чому? І хто конкретно? Я скажу свою думку. Якщо ми говоримо про такий клан, як олігархи, хочу для себе вибудувати логіку цих мотивацій і поділитися з нею вслух. 3-4 речі, які є базові для того, щоб можна сформулювати відповідь на те, куди ти йдеш. Куди йде твоя родина, куди ти ведеш там корпоративці. Ми знаємо, де родини наших олігархів. Віктор Андрійович. Ні, хвилинку. Я почну з того, і з самого, здавалося б, простого. Де вчаться ваші діти? Я не пригадую жодної дитини, яка б училася в університеті Ломоносова, чи Патріса Лумумби. В Лондоні. Чи в Баумана. Коли ми дивимося на резиденції і на оселі, от я не можу пригадати, хто на Рубльовці будується із наших. В Лондоні. Коли ми говоримо про бізнес, а це свята є святих, комора свята, мені не пригадується, що в Росії є у когось газова скважина, чи нафтова скважина, чи 12 тисяч гектарів невирубаного ще лісу, чи рудники, чи хімічні комбінати. Ви точно знаєте, що там немає. Ні в кого. Ну, знаєте, я думаю, що ви перші знали, якби там було щось у кого. Очевидно, там щось є в когось. Але я говорю про те, що це далеко не визначальне. Визначальне те, що глобальний їхній економічний інтерес не покладений в Росії. І тепер давайте задамо політичне запитання собі, начебто ми говоримо із владою. Що потрібно сьогодні українській владі? Перед цим даю підказку. Що дає путінська Росія політично будь-якому лідеру, чи України, чи не України? Найперше, що вона дає, політичну ізоляцію. Туди приймають без умов, але дають політичну ізоляцію. Так, як дали Білорусі. Є три країни, куди ти можеш полетіти, три столиці, де тебе можуть прийняти, власне кажучи, і ти знаходишся у фарватері чужої політики. Так. Самодержавної. Це один вибір. Коли думаєш, що сьогодні потрібно українській владі, українській верхівці і олігархічній в тому числі, я думаю, що їм потрібна легітимізація. Легітимізацію дає світ, в якому знаходяться їхні інтереси. М'якше скажу, легітимізацію дає Брюссель. Якщо ви думаєте, що буде після 15-го, де ваші діти будуть і так далі, і так далі, і ви ж хочете жити і не бути переслідуваним, так я підкреслюю, легітимізацію дає тільки європейська політика. З точки зору економічних інтересів, наші найбагатші люди країни, чому, на вашу думку, вони зараз схиляються до Євросоюзу? Повторюю, тому що європейська політика сьогодні несе не тільки вигоду для цього клану економічно. Ця політика приносить їм визнання. Повторюю не українським словом, легітимізацію. І це сьогодні, на мій погляд, ключове. Це не говорить про те, що вони стали європейцями. Це не те, що вони кинулися до свободи, обняли її і кажуть, що, знаєте, це наша вартість. Скоріше, це буде йти під різним тиском, і суспільним в тому числі. Але в основі, думаю, цього покликання є корпоративні і приватні мотивації, які сьогодні, на щастя, співпали з національним інтересом в цій частині. Навіть Віктору Януковичу